Гравець футзальної команди з міста Городок Анатолій Буцький каже, їхній суперник був професійний. Перемогти було важко, проте вдалося поцілити у ворота суперника 5 разів. Суперник наш дуже, скажімо так, і віковий, і дуже професійний такий колектив. З ними було дуже грати. Вони на сьогоднішній день займали 3-ю сходинку в таблиці. Ми другі, але сьогодні ми перемогли. Суддя змагань Іван Логвиненко каже, всі учасники є досить професійними командами. Грою задоволений, грубих порушень під час матчу не фіксував. Гра була на високому рівні, це команди другого дивізіону, лідери причому. Вони показали достойну гру. 104 команди з міста та області беруть участь у преміум-лізі відкритого чемпіонату Хмельницького з футзалу, який розпочався 26 жовтня 2019 року, розповідає Артем Глас. До завершення регулярного чемпіонату залишилося 2 тури. Далі розпочнеться фінальна стадія – серія плей-офф, додає Артем Глас. З Хмельницької області бере 34 команди участь, решта ж команд – 70 з міста Хмельницького. Це матч фактично за найвищі сходинки турнірної таблиці, тому що на сьогоднішній день ФК «Зеніт» Юрія Фарм перебуває на першому місці у турнірній таблиці, команда «Ракета» перебуває на 3-му місці у турнірній таблиці. Ну і фактично ця гра визначить команду, яка, скажімо так, буде мати кращі перспективи плей-офф. У березні визначать чемпіона преміум-ліги відкритого чемпіонату Хмельницького з футзалу. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.